Ось так на Бахмутському напрямку працюють по позиціях ворога українські танкісти. Роботи в наших захисників тут вистачає. Вражай. Контролювати бойову обстановку військовослужбовцям допомагають танки Т-72. Якщо танк виходить напряму на наводку і починає відпрацьовувати по противнику, то у противника є дуже мало часу, менше секунди. Наші танкісти кажуть, у районі Бахмута мають перевагу над росіянами у тактиці ведення бойових дій. Б'ють влучно, чим допомагають піхоті просуватися до визначених рубежів. У кожного виходить свій сектор, зона відповідальності. Допустимо, ми прикриваємо цей край, хтось той край. І залежно від того, де противник питається наступати, залежно ж від того, ми і працюємо. А це вже українські поліцейські. У Бахмуті вони виконують не менш важливі завдання. Забезпечують людей гуманітаркою та продовжують евакуацію населення. Місто росіяни обстрілюють нещадно. Вчора був обстріл, да, був? Так, і сьогодні утром був. Здравствуйте. Здравствуйте, візьміть мене. Подружжя пенсіонерів через проблеми зі здоров'ям самотужки не могло виїхати з найбільш обстрілюваного району міста. Старенькі кілька днів намагалися домовитися з різними організаціями про евакуацію. Та марно. Зрештою, в безпечне місце їх вивезли правоохоронці. Спасибо, большое. За що спасибо? Умови життя дуже жахливі, немає світла, опалення. Та також разом з ними мешкала бабуся від 72 роки. Поліцейські вивезли їх, де більш-менш спокійно. Люди будуть намагатись виїжджати, зв'язувати з волонтерами. Поліцейські вкотре закликають жителів Донеччини не ризикувати життям і виїжджати подалі від зони бойових дій. Адже росіяни не припиняють атакувати цивільну інфраструктуру та вбивати мирних людей. Анатолій Журавльов, Юрій Стоянський. Подробиці. Телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».